ситуація, місто тримаємо. Місто, ну як, в облозі, але місто під Україною. Територію, буквально там село там перше, і там теж вже вони. Виходить, ми як ну, в кольце або в чому-то такому. Просто вони к нам в город не заходять. Вот. Ну, на перекрестке там вони стоять і не заходять. Поэтому мы как бы у нас пока тихо, но в любой момент там может быть неизвестно что. Вот, поэтому мы выехали. Ну что, не работают ни магазины, ничего нету, ни хлеба нету, ничего нету вообще. Вот. Хлеб там пекут пекарни вот местные по чуть-чуть. Там очереди, деньги в банкоматах тоже мы не можем снять, потому что там интернета сейчас нету. И пропускают там или 70 там человек в день, чтобы снять вот деньги, там у кого там пенсия или что-то, один банк всего на весь город. Такая обстановка очень тяжелая. Їдемо і плачемо, тому що біля Васильівки, в Орлянці. Їхала і громихала так, що дуже страшно. Тому що сьогодні вони кажуть, що нам ваше місто не треба, а завтра вже приїдуть і... Як хоч то кажуть. Підходили, да. Помощ нужна, ні, не потрібно. І все. І вони, ну якби хлопці стоять. Надіємося, що скоро все це закінчиться, да. І ми вернемося домой. А поки спасибо, що Красний Крест і що нас да. Вивезли. Дай Бог, дай Бог всім здоров'я. Все, нашлася.